За минуле десятиліття популяція риби в водоймах Миколаївщини скоротилася. В Південному Бузі та Лимані з 70 видів риби залишилося близько 20. Це пов'язано з забрудненістю водойм, зокрема фосфатами та азотомісними речовинами. Ці ж речовини впливають на якість питної води в оселях. В майбутньому перевищення їх кількості загрожує екологічною катастрофою державного значення, розповідає телефоном еколог Олег Деркач. Ми повинні розуміти, що водність наших водойм не зросте от ні з того, ні з цього. Так? Тобто водність буде падати, водні проблеми загострюються. Ми вже зараз відчуваємо дефіцит там, і прісного стоку, і дефіцит питної води, і таке інше. Ці речі будуть поглиблюватись, тому в нас є єдиний вихід, який ми мусимо робити. Це ми маємо приводити в порядок наші прибережні захисні смуги, водохоронні зони, не скидати неочищені стоки в наші водойми, відмовлятись від старих там технологічних таких речей, от, наприклад, як фосфат в міські сполуки, треба переходити на нові миючі засоби. Цвітіння води, яке фіксували екологи в водоймах Миколаївщини протягом літнього періоду 2020 року, у Державній екологічній інспекції у Миколаївській області не пов'язують з підвищенням кількості фосфатів у воді, говорить Олена Власенко, начальниця відділу організаційної та аналітичної роботи. Протягом року Державною екологічною інспекцією Миколаївської області під час обстеження акваторій водних об'єктів Миколаївської області та виконання вимірювань показників складу та властивостей поверхневих вод було зафіксовано один випадок перевищення гранично допустимої концентрації фосфатом 8,7 разів. Інструментально-лабораторні вимірювання проводились 15 червня 2020 року у Бузькому лимані в районі Малої Киринихи. Асоціація «Укрводоканал Екологія» ініціювала вдруге на сайті президента України петицію про розгляд законопроєкту, який би заборонив використання, ввезення та виробництво фосфатних мийних засобів. Про це повідомив директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко в ході брифінгу, що відбувся 11 грудня 2020 року та був присвячений проблемі забруднення фосфатами каналізаційних вод. Петиція має зібрати 25 тисяч голосів. На жаль, минулого разу петиція набрала всього 7 тисяч голосів. Сьогодні на сьогоднішній день петиція набрала більше 3 тисяч голосів. До кінця строку дії петиції залишилося 44 дні, і на сьогодні, ще раз повторююсь, близько 3 тисяч голосів. Якщо для підприємств у нас введені правила приймання стічних вод, і там ми можемо ще трошки регулювати це питання, то, на жаль, до населення ніякого впливу на населення ми не маємо. Тому всі ті миючі засоби, які використовує населення нашої країни, на жаль, вони потрапляють в наші водойми і потрапляють в наші річки. Тому що очисні споруди в нашій державі, які були збудовані в 60-70-х роках минулого століття, не можуть до кінця з цим справлятися. Ми плануємо, ви всі знаєте, що у нас є програма з Європейським інвестиційним банком, ми плануємо реконструкцію очисних споруд, але я також можу сказати, що це не буде панацеєю. Нагадаємо, востаннє звернення щодо забруднення води було зафіксовано від жителів мікрорайону Велика Корениха, що в Миколаєві. Тоді на поверхні Бузького лиману вздовж берегової смуги вода стала густою та забарвилась у зелений колір. За результатами вимірювань концентрація завислих речовин в 6 разів перевищувала фонові значення району водокористування. Ольга Руда, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.